Двоє загиблих та двоє травмованих. У Сумах на світанку сталася аварія. На дорогу, що веде до мікрорайону Спланади, що у Сумах, немає документів. Виставка художниць і майстринь народної творчості «Голос жінки має силу» відкрилася у Сумах. Підсумки новин понеділка. Мої вітання. Двоє людей загинуло, двоє травмувалося. Такі наслідки аварії, що сталися на світанку у Сумах. Лілія Христенко продовжить. Аварія сталася на вулиці Петропавлівській. Це відео того, як рятувальники намагаються дістати людей з автівки. За інформацією поліції, у салоні їх було четверо. Всі сумчани, три хлопці і одна дівчина. Вік водія і пасажирів 1992-1995 роки народження. Допустив перевищення дозволеної у населеному пункті швидкості, не впорався з керуванням, врізався у дерево. Після удару об дерево автомобіль відкинуло на стовп. В результаті удару стовп впав. Водій та один пасажир загинули. До лікарні відвезли чоловіка та жінку. Вона отримала сполучену травму, тобто закриту черепно-мозгову травму та скелетну травму, перелом стегна. Вона зараз готується до оперативного лікування, тобто ми плануємо її оперувати. Скелетну травму, стегно. Травмованого чоловіка після огляду лікарі відпустили додому. Аварія сталася близько 4-ї ранку. Тоді на вулиці Петропавлівській були робітники «Шлях Рембуду». Вони побачили в дзеркало заднього виду, яких обганяє легковий білий автомобіль. Як потім вияснилося, це був автомобіль Nissan, який опережав їх. Машину понесло боком, передню частину вона ударилась в дерево і задню частину зразу в електроопору. Після чого водії наші зупинилися. Водій автомобіля ЗІЛ визвав наряд поліції. А другий водій машиніста підбіг до цієї білої машини і поміг вийти з машини одному пасажиру, який сидів з правого боку. Через аварію дорогу від вулиці Героїв Небесної Сотні до вулиці 20 років перемоги перекрили майже до 10-ї ранку. Поліція відкрила кримінальне провадження – порушення правил безпеки дорожнього руху зі смертельними наслідками. Експертиза, сказав Володимир Кузьменко, має визначити, чи був водій на підпитку. Лілія Христенко, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Опалення у житлових будинках Сум розпочнуть з 15 жовтня. Про це повідомили представники теплових організацій міста на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В закладах освіти і лікарняних закладах запис мовного звернення вже включено 8 лікарняних закладів. Садочки включаємо сьогоднішнього дня. Суми Теплоенерго готова до початку опалювального сезону в житловому фонді міста Суми. 4 дні ми включаємо опалення в житловому фонді, це 15, 16, 17, 18. На суботу залишаємо проблемні будинки. Я думаю, на цьому тижні ці всі питання повинні бути вирішені і опалювальний сезон в житловому фонді розпочати з 15 жовтня. Інформацію про графік, за яким відбуватиметься підключення опалення у будинках, прес-служба Сумитеплоенерго обіцяла надати завтра. На дорогу до мікрорайону Еспланада, яку будують у Сумах, немає дозвільних документів. В єдиному реєстрі Державної архітектурно-будівельної інспекції України ми не знайшли повідомлень про початок будівельних робіт на цей об'єкт. Керівник міського управління архбудконтролю Анатолій Довбня говорить, 23 вересня видали припис товариству «Сервіс Маркет», що входить до складу ПАТ «Сумбуд» – усунути недоліки. Чи виконали його, дізнавався Ігор Стрельцов. Такий вигляд еспланада має на сайті компанії «Сумбуд», яка зводить і будинки, і дороги. За кресленнями, дорога до мікрорайону від проспекту Лушпи повинна йти через підземний паркінг до центру. А це вона в реальності. Сьогодні вранці тут працює техніка. Група людей на будівництві, побачивши нашу камеру, завершують спілкування. Питаємо в одного з чоловіків про нову дорогу. Чому вона виходить на пішохідну доріжку? Бетонна дорога практично вже зроблена. Давно бачили. Бачили? Тепер слово за
городом. Ну, Анатолій Дубня нам сказав, що взагалі-то немає жодних документів. Анатолій Дубня, в його і фамілія така – Дубня. За словами Анатолія Дубні, будівництво дороги зупинене. Незаконно виконуються будівельні роботи, тому що ми приписом призупинили будівельні роботи і притягнули до відповідальності відповідальних осіб на цьому об'єкті. І ми повторно виходимо на перевірку щодо виконання вимог. Якщо наші вимоги не виконувалися, значить, знову притягується до відповідальності. Треба привести об'єкт у відповідність до чинного законодавства. Тобто або оформити дозвільні документи, або взагалі демонтувати об'єкт. Пізніше заступник Анатолія Добні Валерій Скоромний сказав, за роботи на цій ділянці без дозвільних документів забудовника можуть оштрафувати на 80 тисяч гривень. Адмінсправу розглядатимуть на цьому тижні. У головному офісі забудовника про дорогу поговорити з нами не знайшли часу. Керівник компанії «Сумбуд» Олександр Бриту відмовився від коментарів про дорогу, що веде до експланади від проспекту Лушпи, пославшись на зайнятість. Ігор Стільцов, Валерій Коваленко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Перші плани спланади розробив Московський інститут гіпрогор у 1976 році. Потім до проєкту вносилися зміни, почали будувати у 2013-му. ПАТ «Сумбуд» за умови стабільного інвестування обіцяв збудувати мікрорайон за 10 років. Тут має проживати близько 7,5 тисяч людей. Мешканці сусідніх до еспланади будинків влітку цього року протестували через те, що машини до нових багатоповерхівок їздять через їхні двори. У липні 2019-го почали будувати нову дорогу. Моделі нового районного поділу Сумської області сьогодні обговорювали у Сумах. Наразі існує 4 пропозиції, серед яких пропонується з 18 існуючих районів створити 3, 4 або 5 районів. Для чого це потрібно, розповіла нам регіональна координаторка проєкту по підготовці та громадському обговоренню нового районного поділу Тетяна Барановська. Одною із головних завдань зміни адміністративно-територіального устрою на субрегіональному рівні – це є усунення дублювання повноважень між повноваженнями нових об'єднаних територіальних громад та повноваженнями районних рад і районних державних адміністрацій, на території яких здійснилося це об'єднання. Це перше. І друге – це ефективне розташування органів державної влади на субрегіональному рівні. Нові райони, вони мають складатися зі спроможних громад. Але, звісно, що перш за все на цю спроможність треба вже звертати увагу при створені базового рівня місцевого самоврядування, при створенні об'єднаних територіальних громад. Тому наразі є тенденція до того, щоб провести повторне об'єднання територіальних громад десь примусово, там, де ще не об'єдналися. Наразі існує 4 моделі майбутнього адмінустрою Сумщини. Найменше – 3 райони. Пропонує група незалежних експертів. Це створення Сумського, Конотопського та Шосткінського районів. За пропозицією засновника ГО «Центр політико-правових реформ» Ігоря Кулюшка, в області має функціонувати 4 райони – Шосткінський, Конотопський, Охтирський та Сумський. Такий же варіант і Міністерство регіонального розвитку. Найбільше районів пропонувала робоча група обласної адміністрації. Окрім раніше запропонованих, додається Роменський район. Ми на сьогоднішній день говоримо про дороги, можливість людям добратися до того центру адміністративних послуг, де він хоче отримати ці послуги. Якщо говорити там за Ізбудський район і яким він чином доїжджає сьогодні до Шостки, і відстань не дуже велика. Але дорога така, що на це треба витратити більше 2,5 годин. Та пропозиція, яку відстоюємо ми, вона є самою оптимальною. Враховує багато показників. Ми всі знаємо – транспортна доступність, наявність тероорганів, центральних органів виконавчої влади тощо. Райони порівняно пропорційні за площею, да, і кількістю населення. Центри є існуючими центрами соціально-економічного та культурного розвитку регіону. І модель максимально наближена до госпітальних округів. Які є недоліки? Не вкладається у концепцію Мінрегіону щодо максимального укрупнення. Не враховано транспортне сполучення деяких районів. Я вже звертала увагу, що Кролевецький район віднесено до Конотопського району, да, майбутнього, а там дуже гарне транспортне сполучення, нещодавно зроблене, саме з Шосткою.
через відсутність чітких повноважень майбутніх регіонів модель може бути занадто роздута. Важлива дуже річ, щоб зрозуміти, скільки районів потрібно. Чи будуть там районні ради, раз, які в них будуть повноваження, два, і чи будуть у них бюджети свої. Тому що якщо в них не буде повноваження і бюджетів, то райради там не потрібні. Це просто будуть райони чи повіти, як зараз говориться, в формі просто адмінокругів. Район справді 150 мінімальна кількість, 800 тисяч максимальна. Якщо підходить за ліси критеріїв, так ну тут я навіть, тут 2-3. За словами Тетяни Барановської, після обговорення удосконалений варіант адміністративно-територіального устрою буде скерований до Мінрегіонбуду. Експертна думка буде враховуватись під час підготовки проєкту закону щодо адміністративно-територіального устрою України, розробка та прийняття якого заплановане на кінець цього року, початок наступного. Свою опозицію щодо імплементації Україною формули Штайнмаєра прокоментувала виконуючи обов'язки голови Сумської облдержадміністрації Ірина Купрейчик. На її відповідь ми чекали з минулої середи. Саме тоді у Сумах розпочались акції проти формули Штайнмаєра. Оголосила власну позицію Ірина Купрейчик після апаратної наради. Я хочу наголосити позицію Сумської обласної державної адміністрації. Будь-які кроки, що ведуть до миру, ми маємо використовувати. Але при цьому треба враховувати інтереси України. Це цілісність, суверенітет та незалежність. Найвища цінність, яка в нас є, це наші люди. І кожен із нас хоче тільки одного – це миру. Кожен крок повинен бути виважений. І в жодному разі ми не повинні допустити розхитування ситуації в прикордонній області. І тому дії президента, що спрямовані на досягнення миру, підтримує кожна розумна людина. Вчора у Сумах відбулось народне віче «Ні капітуляції». На нього прийшли понад 300 сумчан. На народному віче люди підтримали всеукраїнську резолюцію «Зупинимо капітуляцію». Засудити політику Зеленського було однією з вимог, що виставляли учасники акції до Ірини Купрейчик. У п'ятницю, 4 жовтня, депутати Сумської міської ради направили до Верховної ради та президента звернення з вимогою не допустити капітуляції. Рішення підтримали 23 депутати. Це всі, хто був тоді присутній у залі. Виставка художниці-майстрині народної творчості відкрилася у Сумському конгрес-центрі. Експозиція під назвою «Миротворчість» складається з живопису та творів декоративно-ужиткового мистецтва. Її підготували в рамках реалізації проєкту по відновленню миру та діалогу для внутрішньопереміщених жінок. Голос жінки має силу. Люди досі не готові спілкуватися, досі не розуміють, з якими саме проблемами стикаються ВПО. І виставкою ми хочемо привернути увагу саме до того, що нам всім потрібен мир. І мир для всіх однаковий, і як для людей, які переїхали з окупованих територій, так і для нас. На цих всіх роботах у нас зображена богині-берегині, любов до сім'ї. Вони ці всі роботи створювалися для того, щоб максимально принести добро і любов у сім'ю і оберегове значення, щоб берегти ті традиції, які в нас були. Я представила свої роботи, які виконані в техніці петриківського розпису, бо це є саме фольклор нашої країни, який був започаткований ще з давніх давен, і він був символом спокою, миру та благодаті у сім'ях та у житті українського народу. Сьогодні ті майстри, які займаються такими видами мистецтва, вони є в Сумах недооцінені. Тому що ми дуже рідко можемо відвідати виставки, дуже обмежені виставкові простори для того, щоб показати всю велич цього мистецтва. Проєкт «Голос жінки має силу» реалізується громадськими організаціями «Фундація прав людини» та «Інтелект Сумщини» за фінансової підтримки Інституту міжнародних культурних зв'язків Німеччини. Заходи спрямовані на залучення до миротворчих процесів широкої аудиторії за допомогою різних арт-форматів. Такими були новини цього дня. Завтра Євгенія Токарєва розпочне повідомлення. Гарного вечора!